Одна з найважливіших умов ринкової економіки – це існування та співпраця підприємств великого, середнього та малого бізнесу. Кожному з них належить певна роль в економіці країни. Як ніхто інший, з проблемами підприємців знайомий Степан Лукасевич. Чоловік вже більше 20 років, генеральний директор заводу газового обладнання. Є одним із власників. Це дуже важкий кусок хліба і дуже важко, скажімо, його нести, важко його тримати, але, очевидно, я все-таки прагматист того, що людина має відповідну долю, і це, власне, коротше, доля. Шлях такий визначений кимось, а нам вже треба зіграти таку гарну роль, знаєте, постійно грати, і тому що це дуже важко. В малому підприємстві і середньому підприємстві немає проблем великих чи малих, і всі проблеми, починаючи з першого дня, це всі проблеми є великі. Стратегія розвитку підприємства, новації у виробництві, оплата праці – це лише кілька відповідальних рішень, які лягають на плечі власника бізнесу. І попри все, підприємець – це людина, яка нічого не просить, вважають представники цієї професії. Підприємець ніколи нічого не просить. Він завжди пристосовується до тих обставин, які є. І в цьому його сила. Економічна криза в світі, її ніхто не зміняв. На жаль, вона прогресує, це не може не відбуватися і в українській державі, але незалежно від того, ми ніколи не плачемо, да? Ми робимо своє діло. Все влада робитиме тим, щоб їх захищати, звичайно, тих, хто дружить з законом, тих, хто свій бізнес веде чесно, які вивели з тіні, і заробітна плата, і показники в роботі, і все інше. Таких в нас є більшість.